Вітаємо вас на онлайн-реєстрації в шкільному окрузі 54. Цей посібник для сімей, які реєструють свою першу дитину в шкільному окрузі 54. Якщо у вас вже є дитина, яка навчається у нас, і ви хочете зареєструвати нову дитину у кіндергартен, будь ласка, увійдіть в свій батьківський портал, натисніть «Більше» і у лівому куті екрану, а потім клікніть «Online Registration». Для початку процесу реєстрації у кіндергартен перейдіть на вебсайт «Укрух 54». Якщо ви хочете заповнити свою реєстрацію іншою мовою, ніж англійською, вам потрібно змінити мову в браузері на вашому комп'ютері. Клікніть на три вертикальні крапки в верхньому правому куті вашого браузера і виберіть Translate. З'явиться вікно, і ви можете кликнути на три крапки, щоб вибрати свою мову. Для початку процесу реєстрації перейдіть до меню Families and Students. Кликніть на Families and Students і на реєстрацію Registration. Прокрутіть сторінку і кликніть на Online Registration Link. Це переправить вас на сторінку, яка виглядає так. Будь ласка, клікніть на «Почати нову реєстрацію» – «Start new registration». Потім перейдіть на наступний крок. Тепер запитає вас, на який рік ви реєструєте свою дитину. Якщо ви реєструєте на навчальний рік 24-25, який починається восени, будь ласка, провірте, що ви кликнули на 24-25. Потім введіть інформацію про вас. Обов'язково вкажіть, чи ви коли-небудь навчались в окрузі 54. Потім клікніть «Навчати реєструвати» «Begin registration». У верхній частині екрану ви побачите номер підтвердження. Це важливий номер. Будь ласка, запишіть його, щоб мати змогу звернутися до нього при звертанні в школу або якщо вам потрібно повернутися до збережені «Online registration». Екран зараз попросить вас ввести ваше ім'я. Це автентикує цю заяву, що ви є користувачем і що, наскільки вам відомо, вся інформація є точна та вірна. Тепер вам буде повідомлення про додаткову інформацію, вам буде треба ввести для завершення онлайн-реєстрації, такі як ваші роботи та телефонний номер, люди, яких ви хочете вказати як контакти. Будь ласка, провірте, що ви заповнили всю інформацію. Якщо онлайн-реєстрація не дозволяє вам перейти до наступного кроку або екрану, будь ласка, перейдіть, перевірте, чи ви ввели всю інформацію на тому екрані. Всю обов'язкову інформацію вказано червоним астриском.
Краєведення – інформація про вашої дитини. Будь ласка, провірте, що ви вводите їхнє ім'я точно так, як воно вказано в їхній свідоцтві про народження. Включайте середнє ім'я. Будь ласка, провірте, що ви вказали клас, на який ви робите заяву. Кіндергарден для дитячого садка 1 до 7-8 класу для дітей. Якщо ви бажаєте подати заяву на участь у одному з наших програм або шкіл з вільних вибором, ви побачите це на вдачі Student, де ви можете сказати свій вибір. Це не обов'язково. Якщо ви реєструєте більше одної дитини в кіндергарден, вам не потрібно заповнювати окрему реєстрацію. Як вся інформація для першої дитини буде введена, ви можете просто кликнути Add New Student. Після того, як ви закінчили введення інформації про вашої дитини, кликнете Save, щоб перейти на цей екран. Тут вам потрібно електронне письмо. Потім, будь ласка, кликніть Вибрати. Submit. Виправити. Тепер ви офіційно закінчили свою онлайн-реєстрацію. Наступний крок є те, щоб телефонувати у вашу школу, щоб запланувати зустріч для реєстрації. Під час дати секретарі повідомлять вас, які документи вам потрібно принести з собою. Якщо ви не впевнені, яка ваша школа, ви можете перевірити це на карті і увести свою домашню адресу. Карту можна знайти на головній вебсайті 54. Прокрутіть вниз аж до самого низу, кликніть на District Boundaries. Введіть свій клас та домашню адресу. Кликніть Знайти Search. Це вам скаже, яка є ваша школа. Якщо вам потрібно знайти контакт вашої школи, будь ласка, клікніть на оранжевий блок на нашому вебсайті, де написано школи, schools. Потім кликнути на вашу школу. Прокрутіть сторінку вниз, і там ви побачите контактну інформацію. Якщо у вас є питання про процес реєстрації, будь ласка, зателефонуйте нам на номер 847-357-5103. 847-357-5103. Якщо у вас проблеми з вебсайтом Parent Portal, будь ласка, напишіть нам на адресу portalsupport@sd54.org. Ми чекаємо зустрічі з вами, вашою сім'єю та вашою дитиною у шкільному окрузі 54. До зустрічі!